Ранкова атака на Миколаївщині. Ворог випустив 5 ракет на місто Баштанка. В результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них сталося руйнування житлового будинку. Під час обстеження місця події рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка, якого вибуховою хвилею відкинуло від будинку на відстань близько 30 метрів. Ще більше руйнування завдали зенітно-ракетні комплекси окупантів Сі-300 по Миколаєву. Зруйновано бізнес-центр, 3 заклади освіти, стадіон, кілька приватних та багатоквартирних будинків, магазини, підприємства. Сьогодні вранці, як завжди, о 5 ранку Миколаїв було обстріляно. Знову зруйнували школи, об'єкти інфраструктури і Миколаївський бізнес-центр під назвою Миколаїв. Дуже символічно. Але оці дебіли не розуміють, що таке бізнес і що таке центр. Бо вони насправді думали, тут військовий об'єкт, чи може якийсь готель, в якому розміщуються військові. Сьогодні це вже давно бізнес-центр. У відповідь ЗСУ завдали 4 точні удари по ворожих цілях у Снігурівському та Баштанських районах Миколаївської області, знищивши пункт управління та склад боєприпасів ворога.